Добрий вечір. Я автор і ведуча Наталя Поляниця. Запрошую телеглядачів, радіослухачів сюди до нас у програму «Під абажур». Вітаю усіх, хто хоче провести з нами вечір. Скажу одразу, що в соціальних мережах моя сьогоднішня гостя про себе пише так: сильна жінка з маленького містечка, фітнес-тренерка, яка пізнала істину, пропагує любов до себе, пропагує любов до свого тіла. Скажу одразу, що це жінка, яка любить себе. Хоча це було не завжди так. Певний шлях був пройдений для того, щоб отримати оте відчуття любові до себе. Зараз вона допомагає іншим якось зрозуміти себе, полюбити себе і жити якось більш гармонійно. Що мене зацікавило, те, що її цікавить всесвіт людини, який є всередині, і от вона хоче його пізнати. Я сьогодні дійсно запросила до себе у студію, звати її Світлана, прізвище Заєць, блогерка. Вона приїхала навмисно для участі у програмі «Під абажуром», спільні знайомі познайомили. І я цьому рада, тому що сподіваюся, що особливо наша сьогоднішня розмова буде цікава жінкам. Все, знайомлю. Добрий вечір. Доброго вечора, Наталю. Рада, дякую, що приїхала. І вам дуже дякую за те, що запросили. Це дуже для мене класний досвід. Дякую. Світ, у вас є більше 15 тисяч підписчиків, та переважно це жінки, та їх цікавлять різні теми. Давайте спочатку про те, що мені здається, що в принципі в світі не існує людини, яка була б повністю задоволена собою. Та? Завжди є якісь певні нюанси, проблеми, хтось незадоволений зовнішністю, хтось там своєю сім'єю, хтось долею постійно нарікає, а хтось усім разом. Та? І для того, щоб якось змінити цю ситуацію, потрібна однозначно якась певна робота пророблена над собою, пізнання себе і так далі. Так? Угу. Тобто, щоб відбулася якась певна трансформація, перебудова особистості. У вас така трансформація з вами особисто відбулася на якомусь певному вашому етапі. Давайте от на прикладі, і це, до речі, допоможе і нашим глядачам трошечки познайомитися з вами, і радіослухачам, на якому етапі і як відбулося те само визначення, хто я така, чого я хочу, та яким був ваш шлях до цього? Ну, я насправді ще в процесі, але такий, така точка, якась вже неповороту, вона сталася. Наразі я йду вперед. Сталося це, знаєте, є таке поняття, як криза 30 років. Його всі приблизно, так, мені 30 років, його всі проходять. І це такий момент, коли ти вже в житті ніби зробив все, що мав зробити, так? Освіту отримав, роботу знайшов, сім'я, діти, все є. Але от і здається, ніби вже ну все, маєш насолоджуватися. А відчуття якоїсь такої, ну от що все, ти все зробив, що мав зробити, і можеш просто насолоджуватися, його немає. І коли от мене вже це сталося ближче до 30 років, коли в мене вже сім'я, діти, робота, наче все є. А відчуття, що ну от я себе знайшла, це моє життя, його не було. І тоді почалися якісь пошуки, зміни. І в один момент я просто пам'ятаю, сіла і подумала собі, от просто уявила своє життя ідеальне. Я його собі уявила, потім просто подивилася, а яке є. Світ, як же не секрет? От ви уявили ідеальне життя. Які от пункти там були? Для мене... І чого там не вистачало? Для мене було обов'язковим це моя якась самореалізація. Саме цікаве, що я навіть не знала, в якому напрямі я хочу реалізовуватися. Я наче щось робила. За освітою ви режисер? Я по освіті режисер кіно і телебачення, так. І я вже в той період працювала фітнес-тренером. І ніби були у мене якісь такі напрями, але я не відчувала, що це те, що мене реалізує, мій потенціал. Чую, потенціал є. Що з ним робити, не знаю. Пункти були важливі, це просто відчуття якоїсь свободи, свободи у світі, у просторі, і у фінансової свободи, і в голові свободи. Тобто це було таке, от моє ідеальне життя було, це моє відчуття у цьому житті. Ми зараз говоримо достатньо так практично, в принципі. Нас дивляться люди, і вони також, можливо, відчувають, як ви говорите, отой свій потенціал, я можу більше, а далі от не знають, як зрушити. Ви завели свій блог, ви почали працювати з людьми, ви почали ділитися з ними тим, що вас болить. І ви відчули, напевно, те, що зараз... Насправді, я всім дуже раджу почати вести свій блог просто для себе. Це дуже класна штука, по-перше, писати думки свої. Тому що, насправді, в голові у кожного є такі думки, які, можливо, не отримують підтримки ззовні,
І навіть нема кому їх сказати. Коли ти пишеш в блозі, завжди є зворотній зв'язок. І знайдеться бодай одна людина, яка скаже: ух ти, клас! Писати, я завжди всім раджу вести блог. Просто для себе. Не обов'язково його розвивати, якщо ти не хочеш це робити. Раніше це були щоденники, а зараз, якщо ви дійсно хочете винести це на загал, ви можете це ділитися у соціальних мережах. Так, і насправді завдяки блогу я зрозуміла, що я маю якусь цінність. Тобто я маю якісь знання, я маю якийсь світогляд, такий цінний. І я почала просто говорити. Якийсь досвід, правда? Так, до речі, так. Тому що люди недооцінюють те, що вони вміють і знають. Вони думають, ну, то таке, для них це звичне діло. Коли я почала ділитися цим і побачила, що люди такі: вау, клас, а ну розкажи ще, а то, а це. І я зрозуміла, що, і виявляється, я несу якусь цінність в собі. Те, що для мене звичне, воно є цінне для іншого. Воно є незвичне щось, корисне. І я впевнена, що кожна людина просто почне те, що вона знає ділитися, просто в кожного унікальний досвід. Завжди. В своїй професії життєвий досвід, він не унікальний. Ми просто недооцінюємо. Те, що для нас є звичне, для когось це може бути відкриття нового Всесвіту. І мені блог дуже допоміг. І я раджу всім ділитися. І зараз дуже круто, що є ці соціальні мережі, в яких, звісно, є дві сторони медалі, як і всюди. Але світла сторона – це те, що ти можеш себе розкрити, поділитися, отримати зворотній зв'язок і зрозуміти свою цінність. І дуже часто, на превеликий жаль, від близьких, від оточення, ти, ну, які до тебе просто звикли, мають якийсь певний шаблон тебе. І не знають твоєї цінності насправді. Вони мають просто шаблон. Так, вони не знають. А чужа людина, яка подивиться, послухає і скаже: вау, ти така крута. І це може бути відкриттям. Для мене це було поштовхом. Коли я почала вести блог, і я отримала зворотній зв'язок, на який я просто писала, мені хотілося писати, мені було що сказати. Вас цікаво слухати, у вас є відеоконференції певні, вас цікаво читати. І ну, ті жінки, з якими я спілкувалася, їм дійсно, вони потребують отого вашого, навіть, знаєте, як ви говорите, от тієї вашої цінності, от тих ваших якихось знань, і вони потребують просто навіть спілкування з вами. Це їх наштовхує на різні такі сходинки, по яких варто йти. Для того, щоб ми не були сьогодні такі, знаєте, голословні, говорили про щось взагалі і ну, узагальнені якісь речі, хочеться все ж таки на якомусь прикладі і на, знову ж таки на якихось ваших таких міні-лекціях, скажімо. Та? От мене, наприклад, зацікавила одна із них, от ви говорите, людина хоче змін. Тобто вона відчуває, що вона хоче змін, та? Але вона боїться. А вона боїться, наприклад, ну, будь-що тут можна взяти, та? В неї певні якісь передростороги, певні блоки, певні невпевненість в собі і так далі. Як побороти в собі отой страх? Та навіть той самий спортзал піти, думає, ну що, я зараз піду, ті штани вдягну, ту кофту вдягну, з мене всі будуть сміятися, що я не така і так далі. Та? От. Як побороти отой страх? Все ж таки, як не бути заручником того страху свого внутрішнього? Насправді, можливо, зовні то і не так є. Насправді, найперше – це усвідомлення того, що цей страх, можливо, не такий. Це є страх. Знаєте, є різні види страху. Є страх правдивий. Ну, коли ти боїшся, допустимо, йти в вогонь, бо згориш. Це правдиве. А є ілюзорний страх, коли ти боїшся піти в зал, бо, можливо, з тебе хтось буде сміятися. Чи так буде? Чи воно не буде? Хто тобі сказав, що воно так буде? Не факт. Це придумане. І відсотки 99 страхів – це просто придумане, не обґрунтоване. І це треба зрозуміти. Як з ним боротися? Я бачу вихід йти в той страх. Я так робила. І коли тобі щось дуже хочеться, але ти боїшся, є завжди тільки два варіанти. Я вже так побачила по своєму прикладу. Ти або боїшся, але робиш. І коли ти це зробиш, і просто побачиш, що, виявляється, той страх, він не оправдався. Іде таке, як звільнення від нього. І кожен раз, коли ти йдеш в якийсь свій страх, і потім ти бачиш, що все не так страшно, як тобі здавалося, іде звільнення, і потім ти просто вже ігноруєш. Тому що ну, страх, він не пропаде ніколи. Справді треба зрозуміти, що від страху не позбавишся. Це наша нормальна природня така риса, ми з тим народжуємося. Те, що нам незнайоме, ми і відчуваємо страх перед цим незнайомим. Завжди. Так? Це така природа наша, насправді така система наша влаштована, щоб ми ну, були більш-менш стабільні, і без страху ми б просто, не знаю, як, вижили як вид, робили б всякі різні дурниці. Це повна захисна реакція, з однієї сторони це дуже добре. Так, та, з другої він сторони, нам необхідний. Просто ми стаємо рабами того страху і не можемо вийти з якогось певного. Ви дивитесь програму і слухаєте під абажуром. У мене в гостях блогерка Світлана Заєць, і ми говоримо про те, як себе полюбити. Така тема, звичайно, ну, знову ж таки гасло: полюби себе, так? Полюби себе.
А що воно передбачає? Що означає полюбити себе? Це значить, як то кажуть, сленговим словом, забити на усе те, що є навколо тебе, та? І займатися тільки собою, тільки те, що є відгук в тобі, в твоєму тілі, в твоїй душі, в твоєму розумі. Бо ж ми не завжди робимо те, що ми хочемо. Та? У нас багато є різних обов'язків, ми носимо багато різних масок, які, ну, соціальних, я маю на увазі. От. Якщо означає полюбити себе в розумінні от Світлани Заєць? Насправді багато хто плутає любов до себе з егоїзмом, з егоцентризмом. Тут є дуже велика різниця. Любов, істинна любов, як енергія, вона взагалі прекрасна, всепоглинаюча. Ти коли себе любиш, ти автоматично любиш весь світ. Це любов. Просто ти любиш себе, ти бачиш в собі цінність. І ти розумієш, що така сама цінність є у кожному. І ти до кожної людини, навіть до кожного, взагалі до всього, що у цьому світі, відносишся з повагою. Бо я цінна, значить всі цінні. А коли людина робить щось для себе з егоїстичної точки зору, мається на увазі в ущерб комусь, це є егоїзм. Нема відчуття, якщо людина не відчуває цінності когось, вона не відчуває цінності своєї. Завжди. У цьому є дуже велика, колосальна різниця. Любов. То має бути певний баланс. От те, про що ми говоримо. Певна гармонія. Так. Так? Любов, вона як енергія. Вона є. Якщо вона є, то вона до всього. І до себе, і до всіх навколо. А якщо є, я весь такий хороший, а ви неправильний, це не любов. Це просто егоїзм, це навіть нездорова самооцінка, яка так проявляється. А любов, вона чиста, вона до всіх. Любов – це прийняття себе просто у всіх видах, у всіх ситуаціях. Це просто повне прийняття. Але прийняття себе – це автоматичне прийняття всіх і всього світу. Людина, яка любить себе, вона просто прекрасна, тому що вона любить всіх. І таких людей відразу видно. А людина, яка просто високо себе носить і ставить вище за всіх, це не любов. Все, що завгодно, тільки не любов. Тут різниця між любов'ю до себе і до егоїзму, і егоїзмом. Ви дивитесь програму «Під абажуром». У мене в гостях Світлана Заєць, вона блогерка, і ми продовжуємо з нею розмову. Виглядаєте ви суперово. Були свого часу фітнес-тренером, зараз трошечки від цього відійшли. Але тим не менше, все одно я хочу запитати вас, хто ким керує? Ми тілом чи тіло нами? І взагалі, як не стати заручником тих ідеалів, які нам нав'язують, знову ж таки, глянці, кіно, ну і багато-багато різних таких речей, тобто 90-60-90 і так далі. Та? Як не стати заручником і хто ким керує, тіло чи ми ним? Як не стати заручником, я не знаю. Це фактично неможливо. Ми приходимо в цей світ, і ми вже заручники. Треба просто це зрозуміти. Насправді, щодо ідеалів, просто два слова хочу сказати, що враховуючи, як вони мінялися на протязі останніх десятиліть, століття останнього, ті ідеали, які є зараз, вони фактично є неприродніми практично для 95% людей, і чоловіків, і жінок, тому що чоловіків теж є ідеали. Вони неприродні. Для того, щоб виглядати по ідеалу, ти маєш дуже вкластися у свій зовнішній вигляд. По часу, по що спорту. Що означає вкластися? Займатися спортом активно, тому що велика кількість м'язів, і для жінок теж. Тобто ті ідеали, які є зараз, це плоский животик, округлені форми, вони робляться в залі. Я як тренер знаю. Але у кожного своя побудова, і генетична, і так далі. Так, от іменно. От, власне, про що я кажу, що ідеал, він один, ну, вони дуже схожі, а люди різні, настільки різні, що просто 95% не підпадає. Тому треба цей факт зрозуміти, що багато хто, якби не старався, не стане. Тому треба полюбити себе, про що я говорила. А насправді любов до свого тіла, прийняття свого тіла, це завжди просто прийняття себе і свого життя. Коли людина себе в своєму житті відчуває комфортно, як би вона не виглядала, їй буде окей, їй буде подобатися. Якщо людина себе у своєму житті не відчуває комфортно, вона постійно безпечно, в різних напрямках буде шукати якісь проблеми, і в тому числі в першу чергу, того, що будь-яка жінка, вона хоче бути привабливою, та, і будь-який чоловік так само. Та. І в першу чергу ми починаємо куперсатися в собі і шукати, і накручувати себе, що у мене в зовнішності щось не так, і обов'язково треба має бути так, як у тій моїй улюбленій актрисі, та, чи щось. Так. І скажу вам, що любов до себе ніяким чином не залежить від того, як людина виглядає. Це залежить тільки від відчуття. Є прекрасні жінки, дуже красиві, які постійно себе міняють і ніколи не задоволені. А є просто жінки, які себе, вони теж красиві, але вони не гоняться за цим, вони просто дбають про себе. Дбають, бо вони себе люблять, а не міняють, бо вони себе не люблять.
Тут є велика різниця. Я дбаю про своє тіло, я роблю макіяж, ходжу в зал просто тому, що я себе люблю і я цього заслуговую. А ні, я це роблю, тому що я себе не люблю, я хочу себе змінити. Тут велика є різниця. Тобто підхід, мотивація певна до того, так? Має бути саме з позиції любові все ж таки. Завжди. Завжди, і тоді буде, і це свідчить якраз про прийняття. Так трохи побула на ваших сторінках, подивилася, звичайно, почитала, подивилась фотографії. До речі, фотографії ви виставляєте завжди. Фотографії у вас цікаві і з художньої точки зору, і так само вони такі відверті фотографії, тобто ви дійсно любите себе, ви любите своє тіло. І більше того, як на мене, прочитується однозначно ота робота, яку ви проробили, і з якою над собою, по суті, і з якою ви готові ділитися зі своїми підписчиками, з тим, хто читає ваші, та це ваші фотографії, це навмисне для того, щоб привернути увагу, скажімо, такі фотографії відверті достатньо, привернути увагу до посту, скажімо так, та? Бо спочатку ми дивимося, потім починаємо читати. Чи це дійсно такий свідомий приклад роботи над собою? Я почала виставляти ці фотографії для мене особисто. Ці фотографії свого часу стали похід в оцей страх, про який я казала. Насправді, коли я почала виставляти перші ці фотографії, там не було особливої підтримки. Був осуд. І мені всі казали, ти жінко, скільки тобі років, в тебе двоє дітей, що ж ти робиш? І я відчувала, що, але це ж не так страшно. От я це зробила, я переступила цей страх, я цей осуд почула і пережила. І ці фотографії для мене стали таким коучингом свого часу, боротьби, розуміння, що цей страх, він не є такий страшний. Ну, я це робила в першу чергу для себе, насправді. Давно привертало увагу, воно робило свою роботу. Але для мене це був дуже досвід такий. І потім просто для мене особисто ці мої фотографії – це свідчення прийняття. Просто прийняття себе. Для мене вони якось мають символічний такий якийсь підтекст, тобто відкритість, відвертість, оголеність не тільки тіла, а й взагалі себе, душі своєї, тому що у своєму блозі я відверта. Така, яка я є, в мене там немає якихось придуманих історій. Там все повністю, можна прослідкувати, як він мінявся. Перш він був про спорт, потім про психологію, потім про це, про друге. Там не тільки там, і ви змінювалися дуже сильно, тобто і по зовнішності. Там часом дивишся, навіть не впізнаєш ту Світлану, яка була, скажімо, там, я не знаю, навіть пару років тому, і ту Світлану, яка є на сьогодні, ви навіть якось і провокуєте ті якісь зміни постійні в собі, і в зачісці, і в підході, знову ж таки, до життя. І це прослідковується. Знаєте, що дуже важливе, просто найважливіше, дати собі право на... Дати право собі просто на ці зміни, на те, що ти хочеш. Я цю фразу якось часто повторюю, і мені вона теж, вона мене включає. Дай собі право. Дай собі право навіть на ті мрії, які, знаєте, людей дуже часто тормозить те, що вони навіть мріяти не вміють глобально, не мріють про щось малесеньке. Вони не дають собі право помріяти про щось велике. От якось мені дівчинка... Тому що вони не вірять те, що ця мрія може збутися. Навіть в подумках не може такого бути. Але мало хочеш, мало і отримуєш. Так завжди. І є ще таке класне слово, яке мене включає – розширяйся. Розширяй просто мрії свої, якісь думки, бажання. І ти можеш, взагалі-то, люди можуть мати набагато більше, достатньо просто захотіти це взяти. Просто, ти захочеш тобі, тому що дуже часто люди навіть не бачать, не бачать можливостей, бо вони не вірять, що так може бути. Просто приклад наведу, одна дівчинка мені розказувала, вона каже, знаєш, я стою сьогодні, автомобіль, зупинилась на маршрутку, думаю, зупинилась, зупиню автомобіль. І каже, стою така, рукою махаю, і як тільки якась гарна машина їде, я одразу руку опускаю, типу, та вона не зупиниться. А потім ловлю себе на цьому, думаю, так, стоп. Як це? Каже, я просто тримаю руку і зупиняється, каже, мені мерседес бізнес-класу і підвіз мене додому. І каже, я отак себе на цьому злопала, насправді я би ту руку опускала і поїхала би на якомусь Жигулі. А так я дала собі право, що може бути так, а може бути більше. А чому б і ні? Оце розуміння. Дуже простий приклад, але він говорить про дуже багато. Тобто це мова зараз не йде про автомобіль такого-то класу, який ти там зупинила, а взагалі про ті речі, які ми можемо собі дозволити і сказати, воно має бути так. Це не так просто насправді.
Ну, та обмеження, вони такі є, коли починаєш їх помічати, прослідковувати і по чуть-чуть їх розширяти, йти в якийсь страх, або дозволити собі хотіти більшого, просто дозволити собі хотіти більшого, чому б і ні. Потім ми вже починаємо більше дій робити, розумієте, коли де настає обмеження, от навіть по фінансах, от фінансову ціну, якщо людина собі ставить, ставить маленьку, а не буде робити дій, щоб досягнути більше. Коли стане велику ціль, вона буде автоматично думати якісь дії. Тобто, чим більше хочеш, тим більше отримуєш, це не магія. До речі, в своїх постах у вас таке ж абсолютно цікаве ставлення до грошей, озвучте його. Так, для мене це... До речі, я зачепилась за цей пост, тому що ви там написали спочатку про те, що я більше ніколи не буду працювати. Ага. Я зразу, ох, цікаво. І далі вже пішло-поїхало. Так, і декілька понять, які я для себе зрозуміла, які блокують прихід грошей в наше життя. Це перше те, що гроші, от працювати треба заради грошей. Ні, робота – це реалізація. А гроші – це свідчення того, хто ти. Як ти реалізував свій потенціал? Це правильно. Коли ти просто робиш і реалізовуєшся, і тобі це вертається грошима, і чим більше грошей, тим більше, значить, ти реалізувався. Це правильний підхід. І друге, це те, що гроші, вони є, їх багато у світі. Вистачить всім. Вони як енергія, як сонце. Їх багато, по суті. І коли людина ну, не має грошей, це не тому, що гроші у світі закінчились, тому що в неї їх немає, а він чого-то є. І я, знаєте, так якось провела для себе такий приклад, це коли от ти сів в підвал з маленьким віконечком, і там такий промінчик світла маленький, і ти потім ходиш і неєш, світла так мало, так вийдете на той двір, так. Пробий більше вікно, бо ти багато світла. От така насправді підхід такий і до грошей. От для мене це розуміння стало таким свого часу якимось проривом у відношенні до грошей, тому що було відношення таке, гроші треба заробляти. Працювати заради грошей, гроші заради роботи, гроші заради виживання, от таке дуже обмеження. А коли я зрозуміла, що їх багато, у світі їх багато. Ну, є ж люди, які мають багато. А якщо може одна людина, то може бути хто інший. Це певна енергія. Це енергія, однозначно. Грошова енергія – це енергія. Це не папірчики. Самі по собі – це папір... Ну, тобто, що з ними зробиш? Це енергія обміну. Ти їх отримуєш за щось, за те, що ти даєш у світ. І потім їх віддаєш, щоб теж щось отримати. Однозначно, це енергія. І якщо так ставишся з цього боку, то зовсім інші взагалі. І фінансові якісь відносини зовсім інші у себе з грошима. На останок нашої програми хочеться почути від вас, так як до вас дослухаються, в принципі, жінки, ну, невеличке побажання для них. Побажання для тих, хто дійсно відчуває. Хто хоче почути, хто хоче щось трохи зрушити з цієї мертвої точки, просто дати собі право на те, що я хочу більшого, я можу більшого. І почати з малесеньких кроків, йти в світ якийсь страх. Багато кого тормозять якісь такі малесенькі страхи. Ну, те, про що ми говорили. Та, ще одну дуже важливу річ ви сказали, от саме за цінність. Тобто людина має знати, в чому її цінність. Так, і дуже раджу всім, хто має таку можливість і бажання писати. Я всім раджу, просто пишіть. Не хочете писати в блозі, пишіть в щоденнику. І ви зрозумієте, що у вас в голові стільки є всього, про що ви навіть не здогадувалися. І ще побачите, яка ви цікава людина. Так, сам від себе. Я читаю свої пости навіть тижневої чи місячної давності. Ого, як я класно пишу, я така крута. А коли ти ще з кимось ділишся, я отримую зворотній зв'язок, хоча б від одної людини, все, відразу піднімається відчуття якоїсь цінності, для цього не так багато треба. А потім воно йде, накатується, як сніговий ком. Тому якщо є можливість з кимось ділитися, дайте собі таке право. Це дуже важливо. Світ, я дуже дякую, по-перше, за те, що приїхали зі Стрия на Абажур. Дуже-дуже-дуже-дуже дякую. Мені з вами було цікаво. Сподіваюся, що нашим радіослухачам і телеглядачам також було цікаво, щось вони для себе почерпнули з нашої розмови, над чимось замислились, це вже буде немало, так? Ну і побажаю вам, звичайно, розширювати ту аудиторію, заради якої, в принципі, ви працюєте. Дякую. І також дякую нашим глядачам і радіослухачам, які сьогодні провели вечір під абажуром. Ми з вами ще обов'язково зустрінемося. Сьогодні у мене в гостях була Світлана Заєць, блогерка. До побачення.